Коли більшість чекає, поки ЖЕК прибере сніг із подвір'я, він сам виходить його чистити. Щодня потроху, не чекаючи похвал або допомоги. У дизайнера Віктора Нікішова кредо – кожного дня потроху щось робити, аби змінити місце, де він живе. Ми про це дізналися і вирішили розповісти вам, бо ж гарний приклад. Морозний ранок, на вулиці мінус 16. Віктор виходить на вулицю, аби зробити свою щоденну норму – відкинути сотню лопат снігу. «Сто лопат» – це так він назвав свій власний проект. Кожного дня після снігопадів Віктор береться за інструмент та робить свій мінімум. Каже, що так не обтяжливо, він поліпшує місце, де живе. Можна зробити якесь улучшення, потратив мінімальне кількість сил. Зараз це сніг, весною це там якийсь просто мусор. Можна зробити щось дуже просто, потратив немного сил. Віктор називає себе дизайнером, який змінює світ. Перетворення розпочав із власного подвір'я. Замість того, аби жалітись на ЖЕК, він вирішив потроху наводити порядок. Двір в під'їзді скрипить, то от вони, дві капельки масла, і от вона, двір перестала скрипіти. Це мелоч, це смішно, але це улучшення. Вже нету чого-то, що вас роздражає. Сусіди до його ініціатив підключатися поки що не поспішають. А дехто взагалі вважає, що Віктор працює у ЖЕКу. Не у захваті місцеві жителі і від прямого прохання долучитись до роботи. Не, не хочу пока. А почему? А потому что тороплюсь очень сильно. Если бы не торопился, не вопрос. Нет, спасибо. Я уже не в том возрасте, чтобы убирать. Да я бы с удовольствием, мне по состоянию здоровья нельзя. Один ентузіаст все ж таки знайшовся. Погодився трохи помахати лопатою, а заразом і зігрітися. Ну давайте. Сергій Філіпов, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.